Вже майже 125 тисяч людей ми вивезли на безпечну територію гуманітарними коридорами. Сьогодні ключове завдання Маріуполь. Наш гуманітарний вантаж, наша колона у двох годинах від Маріуполя. Всього лише 80 кілометрів. Ми робимо все, щоб здолати опір окупантів, які блокують навіть священиків Православної церкви. Вони супроводжують цей вантаж, їжу, воду, медикаменти 100 тонн. Найнеобхіднішого Україна відправила своїм громадянам 18-й день повномасштабної агресії, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Майже 13 тисяч убитих окупантів за 18 днів. Це вже більше, ніж в обох чеченських війнах. Росія втратила тисячі одиниць військової техніки. Вони втратили 74 літаки, 86 гелікоптерів. Ми розуміємо, що у них є ще, але ми розуміємо, що і ми будемо захищатись далі. Україна не здається, військові не здаються, народ не здається.